от по цій станції кожного дня по 100 вагонів рубаного лісу переганяється. Це Карпати, вони вже зникають практично. Там вода пересихає, джерела пересихають, гори зсовуються. А отуточки, от сьогодні ранком там стояв, отам зараз уже немає. Журналістка приходила, намагалася зняти, міліція сказала, що не можна знімати журналістів. Стратегічний об'єкт. От сьогодні мені, тут як я не знаю, як в Москві, тут 10 поліцаїв стояло, мені не дозволяли стояти, тому що я роблю якийсь мітинг. Я не роблю мітинг, я просто людина, громадянин, яка тут стою. Тобто діється щось таке дуже мутне. Залізничники не відповідальні за те, хто ріже ліс. Ми додаємо тільки послуги з перевезення. Відповідальність покладається на митні органи, на лісові господарства, самі які здійснюють вирубку цього лісу. Це виходить так, що ніхто ж не відповідає, все чудово. А Карпати вирубуються. Тобто я як громадянин, тим прокуратура повинна займатися, хто конкретно кримінальну відповідальність за це несе. Я як людина, який не байдуже, я просто бачу, що от воно тут їде. Цією залізницею Укрзалізниця це вивозить. Я логічний роблю крок, я протестую проти того, що Укрзалізниця вивозить Карпати. Крім тих двох поліцейських, він десь тут є, от він порушив закон. У мене є посвідчення журналіста. Ось. Вони мені заламали руки буквально і заштовхали мене насильно от за цю ленточку. От. А потім поліція взагалі намагалася ще видворити. Це нова поліція, тобто, який ви порушуєте закон. Тобто це щось жахливе.